Отже, друзі, попрацюємо разом ще, хочу вам показати. Піднявся я тут ще на один саміт в Монтані. Ледве з Айдахо, вчора в Монтану в'їхав, ледве в'їхав. Це був, звісно, ті спуски, що я до цього показував, то просто смішно. От, хочу вам показати зараз навколо себе, що відбувається. Спускатися, коротше, настільки небезпечно, тут багато стає, вдягає ланцюги. О, ну правильно, чому батарейка не повинна сідати? Я не знаю, як я заряджав цей телефон. Чорт його знає. Ну, то таке, 20% є. Подивіться, яка краса. Ну, ця краса. Тепер треба спуститися з цієї всієї краси. А як спускатися, не знаю. Зараз будемо щось придумувати. Кладу телефон в карманчик і будете зі мною дивитися, як це робиться. Чорти б його все забрали. Нащо я сюди поїхав? Так, в нас є приспособи. Що тут твориться? Все в якомусь, я навіть не знаю в чому. Так, в неї є у нас за $285. Носки замість ланцюгів. Тому що ланцюги я в житті не вдягав ніколи. І якщо їх треба вдягати, то по ідеї не маю права навіть їхати. Так, це оця норвежська тема. Подивіться на них, поки вони нові. О, красапєта яка. Пішов як швидко. Ну-ну. Давай-давай. Так. Найбільша вага, я думаю, на це колесо. Зараз ми подивимося. Десь отак от воно вдягається. Спускатися я буду з черепашою швидкістю. Ну, ця матерія, вона, я вже знаю, що не дуже міцна. Так, мабуть, зарано я так його вдягнув повністю. Чи може все правильно? Зараз. Ага, ні, нормально все. Так, треба тут вдягнути, скільки можна. Ну, хто вдягав ланцюги, може зрозуміти, наскільки легше вдягати цю тему. Ось, бачите, як воно виглядає. І зараз ми... Так, це від них кульок. Це від них якісь заплатки. Чорт би це все забрав. Дивіться, що тут робиться. Це в мене ящик з інструментами називається. Там купа снігу. Яким чином намело. Так. І на це колесо ми вдягнемо. Краще перестрахуватися, тому що щось я... У мене вчора чуть інфаркту не було спускатися, як я там спускався з Айдахо в Монтану. Там просто капець. Як цей трак не пішов як на ковзанці, це єдине, що врятувало, це те, що вантаж дуже важкий. І це рятує. Дуже сильно давить на колеса ці вантаж. І тільки за цей рахунок я якимсь чином спромігся. Так, тут треба рівнесенько його натягнути. Коротше, знайшов собі головну біль. Цей чортів вантаж, начебто і платили нормально. Але тільки один дозвіл через Монтану проїхати. $600 за цю вагу. А, як каже мій товариш з Тернополя, я пердолю. Він каже так, в таких випадках. Так, дивимося, щоб рівненько було. Більш-менш. Так, і на півоберта треба тепер проїхати. Десь 20 морозу. Зараз всі будуть по радіо обговорювати, як це було вчора, який я крейзі або який я професіонал. Ну і нафіг. Спуск 6%. Shut the fuck up, like really. You're my last nerve. Stupid thing. Якісь тут щітки.
Коротше, бачите, на півоборта проїхали, і тепер треба вдягнути повністю. Це капець. Отак от. Ну, процедура дуже легка, бачите, не важко вдягнути. Тут вже готово, йдемо на іншу сторону. Люблю низький трейлер, можна пройти пішки. І тут, бачите, якщо вам видно, в якому воно стані. Геть нове, но після цього буде воно вже не нове. Після цього спуску, ну, це буде дуже добре, якщо не буде жодної дирки, а взагалі, скоріше за все, буде. Ну, а швидкість я буду дотримувати, не знаю, приблизно швидкість буде, нові рукавички заради такої справи. Так, що погано? Да, всі обговорюють, як воно спускається. Я не знаю, я тут не їздив, я не знаю, скільки цей спуск, о, як полетів. Ну-ну, льотчики. Так, за те, що я почав цей стрім вертикально, зачекайте, я обіпру сюди. А що це воно різкість не наводить? Навело. Так. Єдине, що мене врятує, звісно, це тільки те, що я буду їхати важкий. Більше мене нічого не врятує. Так, куди цю херню причепити, щоб вона мені не заважала, але при цьому, щоб я був в змозі, щоб в мене була змога. А причеплю її на бокове скло. Правильно. Чого тут? Стоїть. Так. А це, а, зачекайте, це ж вертикально. Так, сюди. Присосочка тримає. Так, якось так. Так. Протягнути шнур, щоб йшла зарядка. Да, ми Путін on chains. Бо піднятися це одне, і коли я піднімався. Коли я піднімався. Коли я піднімався, друзі. Та shut the fuck up, ну, seriously, я не можу розмовляти з вами, вони просто балаболять, як якісь балаболки. От, коли я до вас піднімався, тобто, коли я сюди піднімався, то в мене на той передачі, на якій я завжди піднімаюсь, навіть вона здохла. Розумієте? Ось в чому проблема. Як правильно кажуть, правило, спускатися на одну передачу нижче, ніж піднімаюся. Так в мене на той, що я завжди на всі гори піднімався, здохла під цією вагою, здохла. Я був вимушений майже зупинитися, ледве схопив третю передачу. Це, ну, з черепашою швидкістю виїхав на цю горку. Тобто, якщо коли я піднімався, в мене проскользнули вже колеса, то що буде, коли я буду спускатися? Ладно, починаємо спуск, друзі. Так, я сподіваюся, вам щось тут видно. Дайте я ще подивлюсь, може щось треба підкрутити, підрегулювати. Розслабити його зараз, зачекайте. Якось отак. Ну отак. Я думаю, це буде на краще. Зараз я все це затисну. Наведу тут різкість. Вібрація як. Коротше, якогось чорта, я не знаю, воно не виключається, бачите, цей ідіотський Facebook намагається стабілізувати картинку. І хвилі оці, які ви бачите, це у них так процес стабілізації йде. В YouTube його можна тупо виключити, а тут він, я не знаю, як його виключити, і це буде воно трошки, ну, друзі, почнемо. Я
навіть не знаю, на якій передачі буду спускатися і чи треба мені блокувати диференціал. Мабуть, не треба. Мабуть, краще не блокувати. Так, а цей дядько ланцюги вдягає. І так став, що мені тепер треба їхати праворуч і якось об'їжджати. Так, буде сильно гуркотіти, тому що буде... Для чого я їх вдів? Я вдів їх для того, щоб мій... гальма мотору спеціальні. Мотор, коли так сильно гуркотить, це J-break так званий. Це спеціальний гальма мотору. Це мотор, як в обратку працює, вигальмовує трак. Бо дуже-дуже важкий. 115 тисяч паундів я важу. 55 тонн, навіть більше. І це штат Монтана, і це ми всередині Монтани. Це один з перевалів, який просто... Я подивився, і щось я не хочу з голими колесами тут там їхати. Так, ось це гуркотить тормоз, ну поки що він не потрібен. Проблема в чому, що коли ти тормоз цей використовуєш на асфальті, де добре колеса чіпляються, то вони тримають. Но цей тормоз, навіть не нажимаючи гальма, звичайну педаль гальмів, а мені ще її треба буде натискати, цей тормоз може зірвати колесо в занос. Якщо він зірве колесо в занос, то, ну ви розумієте, я просто розвернусь поперед дороги. А. Так, швидкість оберемо. Я думаю, на четвертій передачі я буду спускатися. Це, ну, рахуючи грені. Грені – це передача сама перша, сама повільна. Я думаю, я на ній буду спускатися. От зараз я на третій йду. І десь 10 миль на годину я буду спускатися. Я думаю, скільки він довжиною, я навіть не знаю. Так. Бо взагалі, за правилами, я навіть не маю права їхати з оверсайзом, якщо треба вдягати ланцюги. Но тут ніде не сказано, що їх треба вдягати. І половина водіїв їде не вдягаючи їх. Но я... Відчув, як я піднімався цього разу. What the fuck is wrong with this shit? Ні, ну це капець якийсь. Що це таке? Що воно так моргає? Що ці хвилі означають? Ці хвилі означають, що Facebook ретарди намагається стабілізувати картинку. Мені не треба... Так, щось я трошки вже розігнався. Давай повертаємося назад на цю передачу. Хоча спускався я на 5 вчора, но... Не знаю, не впевнений. Так, ці носки, я їх ще так вдягнув, щоб я їх бачив. Зараз я вам покажу, поки ми не доїхали до прірви цієї. Бачите, я їх можу бачити в дзеркало, як вони там крутяться. Тобто, якийсь такий, якби, додатковий... Додаткова інформація. Так. Під'їжджаємо до початку цього обриву. Так, все, друзі. Якщо я щось буду казати не дуже літературне, не звертайте, будь ласка, уваги, бо це є як їх? Заклинання. Це є заклинання. Ті слова, то є заклинання. Ну, те, хто, особливо хлопці, знають, що коли щось робиш і не виходить, то іноді ти так крикнеш 2-3 заклинання і молотком вдариш, і воно вже виходить. Розумієте? Тобто це такий релігійний, якби, цей, процедура. Тобто не звертайте увагу. Ну ці хвилі, це капець якийсь. Як їх зупинити? Я не знаю. Я не можу нічого натиснути тут, щоб вони... Йшли. Так, ну що, під'їжджаємо. О, нічого собі. В суху погоду тут 25 миль в час тільки дозволяється їхати. В суху. Ви уявляєте собі, який тут зараз буде спуск? Коли нормальний асфальт, коли літо, тут можна тільки 25 миль в час, 40 км на годину їхати. Я зараз їду аж 17 км на годину десь, 11 миль на годину. І я цю передачу міняти не збираюсь, чесно кажучи. Так, я
як там носочки. Носочки тримаються. Всього два. Ну, комплект $250-280. Я на другий комплект. Мене якби не вистачило. Картинка скаче, будь ласка, бля, все падає, GPS падає, все тупо падає, зачекайте. Бо такий мороз, що в мене тут просто не витримує. І все це повітря. Причепив назад, бо я хочу бачити хоча б який де поворот буде. Все, включили всі сирени, всі аварійки, спускаємося. Слухайте, здається мені, це той страшенний спуск, котрим я їхав останній раз 12 років тому, чи 10 років тому. Я тоді літку налякався. Тож, що казати про зараз? Ну, я з цими носками набагато краще себе відчуваю. Чому? Тому що їх тестували, вони тримають краще, ніж ланцюги. А мені зараз треба саме щеплення з дорогою, ну, снігом. Тут дороги нема, тут сніг і льод. І отак ми будемо зараз 10 миль на годину повзти. І зараз він з горки почне розганятися. Все, розганяється. І ми включаємо engine brake. І поки що тримає, але це поки що не самий крутий склон. Почав розганятися. Додаємо максимальний. І тепер тільки молитися, що він тримає. Він тримає. Повну 6. Ну, дуже великий ризик, що колеса зірвуться. Перестануть, ну, не буде щеплення колес з поверхні. Ну, мені трошки легше, бо в мене все ж таки 55 тонн. Який автомат, пан Володимир? Ну, що ви прикалуєтесь чи що? Яка коробка автомат? На коробки автомату взагалі я не знаю навіть як спускатися. То це в ручному режимі, щоб ти міг вибрати режим, яким ти будеш користуватися. Коробка автомат тільки та, яка ти можеш вибрати передачу, і щоб ця передача не змінювалась. Якщо в тебе такий автомат, тоді нормально. Чому не чистять? Тому що тут сніговий шторм кожного другого дня. Я зараз намагаюся звідси виїхати. Бо за мною йде шторм, і попереду мене шторм. Оце наслідки шторму, який був тут вчора. Вони просто не встигають. І взагалі, people of Montana, мені здається, в них дуже схожа ментальність з українцями відносно снігу. Я думаю, вони не українці, а українських чиновників. Я думаю, вони думають, а прийде квітень, саме розтане. Це зараз смішно, але взагалі це не смішно, бо я вимучився в цю поїздку, капець. Я тому і намагаюся завжди по півдню їздити взимку, і взагалі взимку краще не працювати. Ціни погані, умови погані, але вимушений. Путін мені затримав зарплату, Порошенко теж на щось там образився і конвертика щомісячного не прислав.
фріз ми мій розкрили повністю, як я українців обманював, і тепер я вимушений працювати, ну що я можу зробити? Друзі, поки що спускаємося. Спускаємося, але він розганяється на 4 циліндрах, тому я періодично включаю 6. Він гуркотить сильніше, але тримає. А ці шкарпетки, оці носки, їх можна використовувати лише на дуже маленькій швидкості. В інструкції написано, що можна 20-25. Тут все застраховано, пан Юрій. Не запитуйте дурних запитань. Це Америка, тут все застраховано. Без страховки ти на дорогу не виїдеш. Без страхування, ви що? І вантаж застраховано, і все. І якщо тобі шкоду зроблять, і якщо ти шкоду зробиш, і трак, і причеп, все застраховано, як ви думаєте? Бо інакше на свідомість тут не полагається. Моя швидкість зараз 10 миль на годину, 16 км на годину. Так, скільки ж цей спуск буде, мені цікаво. Ну я підготувався конкретно. То я вже мандраж пройшов, як то кажуть. Ну, може ще десь пару більш крутіших буде моментів, ну не знаю, сподіваюся, що ні. Так, давайте, знаєте, що зроблю. Переключу на себе. О, нічого тепер не коливається. Може навіть його подвинути трошки зможу. Спокійно, не розганяйся. От такі справи, друзі. Так, що там нам підказують? 55 миль оцю криву пройти? Ні, дякую. Дякую, мене влаштовує та швидкість, з котрою я повзу. Шкарпетки тримають. Ні, ну, Норвегія, що скажеш, красавці, вони знають. І поверхня класна, бо снігом так зверху, знаєте, такий як укатаний сніг такий получається, знаєш, нема. Бо якщо крига або, не дай Боже, асфальт, то вони одразу порвуться. А це ідеальна поверхня. Тільки коли я спущусь, мені, звісно, треба їх зняти буде. Да. Вчора поліцейський. Коротше, їду я, залишилося мені 6 миль до того тракстапа, де я вирішив зупинятися. Хоч в мене ще був час, ще година, щоб їхати, але за допомогою програми я подивився наступні тракстапи. Вони всі маленькі, і там вже почали люди позначати, що вже мало місця залишилося. А мені з цією матлітрою місця, півтора місця треба, я в одне не влажу. І я подивився, що величезний тракстап. А що це розганяюсь? Що величезний тракстап, і там багато місця пишеться. Я туди поїхав. Стояв поліцейський з протилежної сторони. Я так ще на нього подивився, так дивлюсь, стоїть, думаю, де він взявся? Бо нікого не було, такий мороз, така погода, нікого нема. І дивлюсь, він знявся і поїхав. Ну, думаю, може когось там щось, може на розворот поїхав. А це він за мною поїхав. І я з'їжджаю на цей тракстап. Так, ось через одну милю буде так звана ловушка для трака. Тобто траки, які не вибрали правильну швидкість і швидко поїхали. Я вже пояснював про тормоза, барабанні траки від трейлерів. Їх не можна натиснути, як в машині звичайній, і тримати. Їх треба відпускати, щоб вони не нагрівались так сильно, бо вони нагріваються і починають горіти. Спочатку дим іде такий, бачиш, хтось димить так конкретно, а потім полум'я, а потім згорає трейлер, а потім згорає трак, що не встигли відчепити. Зрозуміло? Таких згорівших у нас погорільців цих на узбіччі багато.
особливо к західу від Денвера. Я думаю, тут теж їх повинно вистачати. До речі, звичайними гальмами взагалі не користуюсь. Зараз повністю все тримає, двигун все тримає на 4 циліндрах. Но трошки розганяється. Давайте я трошки натисну гальма, щоб вони трошки нагрілися, бо вони дуже зараз теж холодні. От. І треба правильно вибрати швидкість. Хто цього не знає, той потрапляє в халепу. Ну, для цього розставлені ці ловушки. Це на узбіччі. Такі зроблені довгі, метрів 150-200, такі якби полоси, в яку може поміститися повністю трак. І ці полоси, насправді, там викопана яма, вона десь отак тобі, ну не по шиї, но майже, і заповнена щебнем. І в цей щебень трак, який все, ну гальми вже немає, він летить, він розіб'ється, людина вб'ється, когось б'є, то він залітає в цю ловушку, і там щебень його дуже сильно гальмує, він там розлітається в різні сторони, він дуже сильно гальмує, потім трак зупиняється і аж просідає, аж тогне в цю, ну, в цьому щебні. Ну, а потім вже спеціальною технікою його дістають. Але краще так, аніж вбитися, розумієте? Або там, щоб згорів тебе вантаж, трейлер, трак там. О. От мене, знаєте, що мене дуже напружує? Мене напружують питання, які людина задає, перед цим не подумавши. Ні, це камера зеркалить, це направосторонній руль, чи що ви там думаєте? Це зеркальна камера, бо якщо я її перед... техніку, всі ці холдери, так, щоб я тут нічого не позбивав. Я намагаюся їхати по узбіччю в снігу.
заганяєш, як кобилу, як то кажуть. Те, що ви не чули, я зараз повторю. Так, тут всі умови для того, щоб у вас був вибір. Хочете таку роботу, є така робота. Хочете іншу роботу, є інша робота. Но вас тут ніхто не змушує і не примушує. Тут чіткі правила і дотримуйся. Не будеш дотримуватися, буде боляче гаманцю. Не будеш далі дотримуватися, заберуть привілею водійського цього посвідчення. Не зможеш взагалі на таку роботу піти. І все, іди там, далі займайся, що тобі подобається. Нікого тут не треба змушувати і примушувати. Тут люди самі все встають, біжуть, все знають, що їм робити. Кожен собі обрав, що обрав. Я собі обрав це. Ну не вистачило в мене совісті сказати, знаєте що, я такий невгібенний провідник, давайте скиньтесь мені, а я буду в Цюріхі, в Швейцарії програми писати партійні. Чи ще щось зробити. В мене на це, я до такого не звик, я вважаю це неетичним і все, тому я працюю. Перестаньте задавати дурні запитання. Як далеко це від резервації української діаспори, бо так стати міг тільки. Знову з'явився коннекшн. Дякую вам за те, що не порозбігалися ще. Я ще спускаюся, але знак швидкості для траків вже показав не 25 миль в час, а 35 миль в час. Це, скоріше за все, означає, що відсоток якби укліну змінився на більш такий пологий.
якщо буде бажання проглядати це в запису, то ви побачите. Так, ну що, начебто краще становиться, начебто майже спустився. Так, ну я не можу швидкість піднімати, бо я, як кажуть в Житомирі, покоцаю шкарпетки. Покоцаю тракові шкарпетки за $285 купив на борт. Це ж треба такі гроші зарядити таку ціну. Ну, тому що істота ніжна і ланцюги мені тягати, на колеса втягати дещо важко. Я скажу більше, я такий прям дальнобійник, що я ніколи ланцюги в житті не втягав на колеса. І як я сказав, втягати не збираюсь. Ніколи не міняв колесо на дорозі там сам чи ще щось. Ну так, щось там з електрикою, щось там сам можу підкрутити, знаєте. Ну, прямо колеса міняти, а їх, до речі, і заборонено самому міняти в Штатах, бо зараз понаїжджають іммігранти, почнуть тут на узбіччях майстерні устраювати, і це тільки приведе до того, що або їх хтось зіб'є, або вони. Так, ну добре, я спустився майже, я вже бачу, що полога пішла рівнина, але мені тепер треба зняти ці шкарпетки якимсь чином. І для цього тут обов'язково повинна бути або узбіччя, або якась площадка, яка повинна дозволяти це робити. Я продовжую тримати швидкість близько 20 км на годину, тобто це 12 миль в час. Десь. Ага, ось і написано, дивіться, є знак, не знаю, чи зможете ви його прочитати. Написано Chain Removal Area, тобто area, де знімати ланцюги, через пів мілі. Ну, пів мілі це вже приблизно 800 метрів, через 800 метрів. Я таку печку тут витворив, що капець, мені тут уже щось спекотно в цьому кабіні. От. Також, зараз, коли я був вдома, в мене, слава Богу, не так далеко від дому, 2,5 години від дому, комп'ютер повністю глюкнув. Бортовий комп'ютер трака, і я був вимушений поставити, і на ділері це зайняло 3 чи 4 дні цілих, поки воно розбиралося. Причому я їм одразу сказав, що сталося, але вони вирішили, що я недостатньо в цьому авторитетний, вирішили самі проколупалися, перевірили, все нормально, і змушені були все ж таки слухати, що я їм сказав, полізли, дістали тет.